Це 1 мільйон. Занедбаний стан міських каналізацій, систем водопостачання та очисних станцій у окремих містах Закарпаття занепокоїв угорських урядовців. Такі недоліки негативно вплинули на якість води у річках області. Як наслідок, страждають не тільки закарпатці, а й мешканці тих країн, куди впадають водойми. Це дуже важлива річ для і міста Ужгорода, і для міста Мукачево, тому що сьогодні дуже колосальні втрати в системі. Це впливає на тариф. Змінивши, зробивши весь цей комплекс заходів, ми очікуємо на те, що у нас буде гарна, чиста, якісна вода, дешевша вода, і у нас будуть гарні дороги. Це саме головне, тому що на дорогах, на яких немає каналізації, немає доріг, і кожен рік нам приходиться їх ремонтувати, витрачати додатково кошти з бюджету. Можливість відреставрувати очисні об'єкти найбільших міст області стане можливим завдяки міжнародній Дунайській стратегії. В рамках програми українська сторона може отримати додаткові кошти на відновлення каналізацій та систем водопостачання у 4 містах Закарпаття – Ужгороді, Мукачеві, Берегові та Хусті. І я впевнений в тому, що лише будуть готові проекти, ми почнемо отримувати фінансування для цих робіт, які ми передбачили. Це очистка стічних вод, підготовка подачі води до населення. Сьогодні і Ужгород, і Мукачево, і Берегово, і Хуст, і Тячево проситься цей проект, пішли в першу фазу. Звичайно, нам треба працювати далі, тому що ми знаємо, що і Перечини, і Березни, які виливають свої стічні води в Уж. Аби отримати максимальну підтримку, за проект повинні проголосувати 14 країн-членів Дунайської стратегії. Зелене світло Україна вже отримала від 11 країн. Угорщина у рамках стратегії є відповідальною країною за чистоту води. Наша мета – отримати максимальну підтримку на втілення проекту. Якщо програма отримає фінансову підтримку, то вже з нового року роботи на об'єктах розпочнуться.